Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Настав липень, а отже час підбивати підсумки 4 років навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Бакалавр». Минулого понеділка першими серед випускників СумДПУ 2023 року свої дипломи одержали тепер вже колишні студенти бакалаврату Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин. На долю цих 60 юнаків і дівчат випало чимало випробувань. Вступивши до Сумського державного педагогічного університету у 2019-му, вони здобували вищу освіту попри суворі ковідні обмеження з супутніми незручностями дистанційного навчання, а дипломні роботи готували під вій щоденних повітряних тривог. Але день, коли вони разом зі своїми батьками, рідними і друзями прийшли для урочистого вручення дипломів, настав. Цей випуск для Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, даруйте за каламбурчик, історичний, про що у своєму виступі наголосив ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной. Сьогодні дійсно хвилююча мить. Хвилюються ведучі, хвилюються батьки, хвилюється ректор, хвилюються всі викладачі, хвилюються і самі випускники. І ми на то маємо право. Тому що для того, щоб сьогодні вийти на цю сцену, треба було багато всім попрацювати. Починаючи від абітурієнта, який став нашим студентом 4 роки назад, і закінчуючи керівником структурного підрозділу, вашим директором Юлією Вікторовною, вашим завідувачем кафедри, вашим викладачам, вашим батькам. Тому сьогодні дійсно така мить. Незважаючи на страшні події, на цю війну, нам хотілося все ж таки зробити для вас невеличке свято. Не так багато знакових подій в житті кожної людини. А випуск бакалавра, да, закінчення університету – це знакова подія в житті кожної людини. І ми не хотіли, щоб ви не відчули того свята, яке ви дійсно заслугували. І нам приємно, що в цьому навчальному році ми випустили близько тисячі випускників, взагалі ми випускали магістрів, а сьогодні ми випускаємо близько 600 бакалаврів. І 10-та частина, як мінімум, це випускники Інституту історії, права та міжнародних відносин. За останні роки ваш структурний підрозділ дійсно набув нового дихання. І новий керівник, нові спеціальності. І сьогодні випускники, які навчаються на спеціальності історія, археологія, на спеціальності міжнародні відносини. Ви є історією нашого університету, тому що за майже 100 років у нас сьогодні тільки перший випуск випускників таких спеціальностей. А випускники спеціальності середня освіта, історія – це традиційно відомі випускники, як в нашій області, так і за межами нашої області, за межами нашої країни, тому що у вас уже майже 90-річний досвід підготовки таких фахівців. Вітаючи новоспечених бакалаврів, директор Інституту історії, права та міжнародних відносин, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрєз ледь стримувала сльози, адже кожен з випускників 2023 року для неї став частинкою її власної педагогічної долі. Мені так не хочеться вас відпускати. Моє найдорожче, моя гордість. 2019 рік, літо, серпень місяця, пам'ятаю зараз, це як вчора. Вас так багато. Мої перші міжнародники, мої перші археологи, істориків багато, юристи. Я не могла повірити, що дійсно у нас на факультеті почнеться таке буремне життя. Почався навчальний процес. Вас так багато, ви всі такі різні. У вас у кожної групи своя душа. Ви не схожі один на одного. Ви такі прекрасні. І сьогодні ми маємо дійсно історичну подію. У нас перші випуски наших нових спеціальностей. Археологічні розкопки. Я уявляю, скільки там всього було, про що я ніколи в житті не дізнаюся, так? Ваші виробничі практики, скільки заходів ми провели, скільки всього ми ще з вами встигли зробити, якби не пандемія і не війна. Скільки заходів, скільки планів у нас з вами було.
Але ми живі. Ми тут зараз. І ми маємо можливість бачити один одного, обійняти один одного і сказати приємні слова. І ми знаємо, що це розкіш. І ми цінуємо її. Я бажаю, мої любі, вам відбутися у вашій майбутній професії. Я бажаю, щоб ваша професія стала вашим хобі. Щоб ви, приходивши вранці на роботу, були щасливими від того, що ви робите. Поверталися додому і, наповнені приємними емоціями, щастям, дарували ці позитивні емоції вдома. Я бажаю, щоб ті друзі, яких ви знайшли в наших стінах, а хто знайшов собі половинку, щоб ви крокували по життю разом і ніколи не забували один одного. Я бажаю, щоб ті знання, які ви тут здобули, і той досвід, а вони у вас є, глибокі знання, величезний досвід, я це точно знаю, нехай він вам знадобиться для того, щоб ви стали успішними. Віднині ми всі колективом за вами будемо спостерігати. І ми будемо всі щиро радіти вашим перемогам. Ми будемо за вас тримати кулаки і вірити в те, що ви всі будете успішними і щасливими особистостями. Теплі і щирі слова на адресу випускників прозвучали того дня від кураторів кількох академічних груп. Хтось починав свій короткий виступ душевно «Дорогі діти». Хтось підвищував статус вчорашніх студентів до рівня «Шановні колеги». Важко було приховувати емоції студентському директору інституту Анні Скусинець, яка вітала і своїх друзів, і своїх наставників. Я дякую своїй команді, яка пліч-о-пліч пройшла зі мною цей шлях. Це люди, яким можна було з певністю подзвонити у 3-й годині ночі, сказати, у нас є таке завдання, що хочете робіть, але на завтра нам треба то зробити. І вони це робили. У нас були різні випробування. У нас були випускні, коли летали шахеди, випускні, коли почався коронавірус, і немає жодної людини, яка вміє співати, танцювати. Але тоді ми відкрили в собі всі потаємні таланти. Ми навчилися ставити сценки, ми навчилися співати, танцювати, робити все. На другому курсі я стала студентським директором, і я щиро вдячна вам за цю довіру, за те, що ви повірили в мене, дали мені можливість розвиватися поруч з вами. Все, що сьогодні маю, за все я вдячна нашим викладачам, моїм батькам, моїм друзям, всім, хто був зі мною поруч. І от нарешті хвилююча мить. Ректор педагогічного університету Юрій Ляной і директор Інституту історії права та міжнародних відносин Юлія Подрєз вручають дипломи новоспеченим бакалаврам. Вчителям-історикам, що навчатимуть юних українців, не підлаштовуючи історичні події під ідеологічні догми країни-агресора. Юристам, які стоятимуть на сторожі закону, захищаючи права громадян незалежної держави. Археологам, що безпосередньо можуть доторкнутися до історичних пам'яток, і дипломатам їхній внесок у розбудову вільної європейської країни майбутнього важко переоцінити. Серед них відмінники навчання, молоді науковці, що вже встигли проявити свої здібності, активні громадські діячі і волонтери, справжні лідери, яким під силу будь-які життєві виклики. Не помилюся, сказавши, що більшість з випускників бакалаврату 2023 року невдовзі навчатиметься у магістратурі, тож у їхньому житті буде ще один випускний, і він теж буде яскравим і незабутнім. Слідом за бакалаврами Інституту історії, права та міжнародних відносин свої дипломи про вищу освіту минулої середи одержали випускники бакалаврату Навчально-наукового інституту фізичної культури. Зерна посіяні у родючий освітянський ґрунт кількох кафедр Навчально-наукового інституту фізичної культури під час вступної кампанії у 2019 році дали свої плоди. Адже третина від загальної кількості бакалаврів, що випускаються з СУМДПУМ імені Макаренка у 2023-му, це представники кузні спортивних кадрів Сумщини. Вчорашніх студентів, а тепер вже новоспечених фахівців з вищою освітою, з чи не найважливішою подією у житті щиро вітав директор інституту професор Михайло Ляной. Завдяки нашим всім спільним зусиллям і керівництва університету, і колег-викладачів, і, звичайно, що тренерів, викладачів, кураторів, батьків і наших здобувачів, а сьогодні наших випускників, ми сьогодні
з вами випускаємо 172 бакалавра за всіма нашими 5 акредитованими спеціальностями. І сьогодні 9 наших випускників отримують дипломи з відзнакою. Кожного року ми з вами випускаємо спортсменів високого класу, які знають далеко за межами нашої країни. Це Заваловик Олександр. Він майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної команди України, чинний і чемпіон світу, і чемпіон Європи з футзалу. Це і Богославська Ірина, яка також представляє ігровий вид спорту, майстер спорту України, саме з хокею на траві. Юхтенко Максим представляє карате, який нещодавно став призером міжнародних змагань з карате. Також я не можу не сказати про наших дівчат, також відмінниць навчання, які сьогодні також отримують дипломи з відзнакою. Це і Вербицька Анастасія, це і Підубна Аліна, це і Кохан Карина. От Аліна і Анастасія сьогодні отримують дипломи з відзнакою, і вони в нас ще грають в нашій університетській команді, яка грає в першій лізі дивізіону Б, саме з баскетболу. І сьогодні я також не можу не згадати наших випускників, наших захисників. Це дійсно студенти переважно заочної форми навчання, але ж вони всі успішно склали підсумкову атестацію, виходили з нами на зв'язок з військових частин, з бліндажів, з окопів, і всі успішно склали. І дійсно сьогодні вони виконують дуже важливу, дуже потрібну всім нам місію. Ми сьогодні не можемо називати їх прізвища і імена, але ж ми будемо молитися Богу, щоб вони повернулись додому всі живі і здорові. Разом з ректором СумДПУ професором, своїм молодшим на якихось 15 хвилин братом і попередником на цій посаді Юрієм Ляним, Михайло Олегович вручив найпрестижніші дипломи з відзнакою кращим у навчанні – Анастасії Вербицькій, Аліні Піддубній, Едуарду Кириченку, Владиславу Кузьмичову, Карині Линник, Альоні Шаповал, Анастасії Перегон і Анастасії Антоненко. Завідувачі випускових кафедр і провідні викладачі навчально-наукового інституту фізичної культури вручали дипломи тим випускникам кузні спортивних кадрів Сумщини, які успішно завершили здобуття вищої освіти за спеціальностями середня освіта фізична культура і спорт, фізична терапія, ерготерапія, спеціальна освіта, логопедія, туризм. Ледь не 20 новоспечених бакалаврів, крім дипломів, одержали грамоти за високі організаційні здібності, вагомі успіхи у науковій діяльності, активну участь у житті університету, високі спортивні досягнення, активну життєву позицію. Саме такі якості притаманні студентському директору інфізкульту, відміннику навчання Едуарду Кириченку, який виступив на урочистостях від імені випускників. Напевно, цей період, цей вірус, війна, світло, вода загартували нас на все життя і зробили сильними. І, напевно, подальші проблеми порівняно з цими вже будуть ніщо. Хочу висловити великі слова вдячності всім викладачам нашого інституту, викладачам університету за те, що вони вкладали частинку життя в нас, за те, що вони ділились знаннями, які збирали не один рік. Дуже велика вам вдячність за це. Хочеться, щоб макаренківська родина, ці стіни зігрівали нас на все життя, бо це наша історія, це наш скарб. Дякую. Слава Україні! Перший проректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенічна і завідувач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання, доктор педагогічних наук, заслужений тренер і заслужений працівник фізичної культури і спорту України Сергій Лазаренко відзначили того святкового дня подяками і тих, хто 4 роки тому довірив колективу педагогів Навчально-наукового інституту фізичної культури своїх дітей, якими сьогодні вони по праву можуть пишатися. Тож, мої найщиріші вітання новоспеченим бакалаврам Сумського інфізкульту, яким від щирого серця зичу здоров'я, достатку, творчої наснаги.
професійного зростання під мирним українським небом після нашої перемоги. Гадаю, прощатися з ними рано, адже поганий той бакалавр, який не мріє за півтора роки стати магістром. Упродовж поточного тижня кафедра математики, фізики та методики їх навчання брала найактивнішу участь у проведенні 14-ї за ліком алгебраїчної інтернет-конференції в Україні, яка на базі Сумського педагогічного університету відбулася вдруге. Започаткована у 1997 році професорами Київського університету імені Шевченка – Володимиром Кириченком, Віталієм Сущанським і Юрієм Дроздом, ця наукова конференція зазвичай відбувається раз на два роки у тих містах України, де є потужна алгебраїчна школа – Київ, Харків, Вінниця, Слов'янськ, Луганськ, Львів, Кам'янець-Подільський, Одеса. В Сумах її вперше провели у 2001 році, і тоді неабияких зусиль для приєднання обласного центру до цього переліку доклав багаторічний завідувач профільної кафедри фізмату, колишній ректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Федір Лиман. На чергуванні у смарт-хаб-лабораторії троє – декан фізико-математичного факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Каленик, доктор фізико-математичних наук, новоспечений професор Тетяна Лукашова і кандидат фізико-математичних наук, доцент Юрій Хворостіна, який, до речі, став розробником офіційного сайту алгебраїчної конференції в Україні. Решта викладачів працювали вдома дистанційно, виконуючи цілий спектр необхідних технічних завдань. Цей науковий захід – наймасштабніший за усю 25-річну історію проведення алгебраїчної конференції в Україні. Зареєстровано 336 учасників з 38 країн світу – Північна і Південна Америка, Європа, Азія, Японія, Австралія. Упродовж 5 днів на пленарному і секційних засіданнях виступило близько 150 корифеїв світової алгебраїчної науки. Ви знаєте, рівень нашої конференції завжди надзвичайно високий, завжди запрошуються на такі конференції маститі вчені, які є обличчям цієї конференції і двигунами її. Але в цьому році конференція надпотужна, тому що зареєструвалося на ній більше 330 людей, серед яких як відомі вчені зі світовим іменем. Ну, до слова сказати, що на цій конференції у нас присутні з доповідями 14 лауреатів Філдсівських, Абелівських премій і інших визначних математичних нагород. Окрім маститих вчених, на конференції задіяні докторанти, аспіранти, що дає поштовх для розвитку алгебри не лише в Україні, а в усьому світі. Хочу сказати, що з доповідями, а пленарних доповідів у нас близько 70 штук, виступають найвідоміші математики світу, такі як Єфім Зельманов, це лауреат премії Філдса, яка є аналогом Нобелівської премії в математиці, такі як Михайло Громов, Олександр Ольшанський, Ростислав Григорчук, ну і ще багато інших. Конференція є надзвичайно цікавою і в даному випадку грандіозною, та ще і проведеною під час війни в досить складних умовах. Конференція працює за чотирма напрямками. Найпотужніший, мабуть, що це кільця модулі і презентації. Другий напрямок – це групи, напівгрупи та алгебраїчні системи. Далі молодою секцією нашої конференції є секція комп'ютерної математики та дискретної математики, а також алгебраїчної геометрії та теорії чисел. За підсумками конференції планується видати збірник наукових праць конференції. До речі, він є на сайті нашої конференції. Також ми знімаємо відео усіх абсолютно пленарних доповідей. Їх так само можна вживу побачити в YouTube-каналах. І знову ж таки ми прикріпляємо посилання на сайті конференції. Також буде повідомлення в Американському математичному товаристві, ну і, звичайно, що в Київському і Львівському математичному товаристві про підсумки цієї конференції, про її масштаби, ну і про
те, які напрямки далі будуть розвиватися у сучасній алгебрі. Літня біологічна школа «Вакалівщина-2023», до якої традиційно залучається учнівська молодь обласного центру і Сумщини, почала роботу на базі кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету. Під час роботи біошколи учні поглиблюють свої знання з низки біологічних дисциплін, беруть участь не лише у біологічних вікторинах, а й у психологічних тренінгах. На лабораторних заняттях, які проводять викладачі природничого географічного факультету, учасники біошколи набувають навичок роботи з лабораторним оптичним обладнанням, сучасними мікроскопами, стереолупами, біноклями, відкриваючи таким чином для себе світ, невидимий для людського ока. Вперше у цьому році були проведені лабораторні заняття з ґрунтознавства, цитології та фізіології людини, під час яких учні змогли дізнатися більше про загальнонаукові та спеціальні методи дослідження якості ґрунтів, а також набули теоретичних навичок з визначення груп крові та резус-фактору. Команда викладачів та здобувачів вищої освіти природничо-географічного факультету прибула до Словаччини і розпочала роботу в рамках першої міжнародної дослідницької школи. Програма дослідницької школи Nature Science Research School передбачає низку біологічних, географічних та хімічних досліджень, різноманітних майстер-класів, цікавих екскурсій для здобувачів вищої освіти, що проводяться спільно з партнерами університетом Святого Кирила і Мефодія у Тернаві. Науково-педагогічні працівники природничо-географічного факультету знайомляться з різними цікавими аспектами європейського досвіду щодо його впровадження у освітній процес в СумДПУ імені Макаренка. Сьогоднішній огляд найцікавіших подій у житті сумського педагогічного був би неповним без новин зі спортивних арен, де упродовж першого липневого тижня змагалися наші студенти і випускники. Чемпіонат Європи серед жінок з хокею 5С – це версія класичного хокею на траві, у якій команди грають не 11, а 5 гравчинями, останніх червневих днів завершився у Польщі. Збірна України, сформована з випускниць і студенток Інституту фізичної культури і педагогічного університету, розгромила збірну Швеції 10-0, Словаччини 14-1, поступилася майбутнім чемпіонкам Нідерландкам 2-5 і, перегравши Австріюк 7-2, посіла друге місце у своїй групі. З мінімальною різницею у рахунку 2-3 команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої поступилася у напівфіналі команді Польщі, після чого у бронзовому фіналі впевнено переграла швейцарок 6-2. Здобувши срібну нагороду європейських ігор у мікстових змаганнях лучників з Іваном Кожукарем, випускниця Інституту фізичної культури Анастасія Павлова була дуже близькою до медального успіху у індивідуальних змаганнях жінок. На стадії 1/16 фіналу вона перемогла 6-5 туркеню Гюльназ Коскун, 1/8 з такою ж мінімальною перевагою над суперницею завдала поразки британці Бріоні Пітман, значно впевненіше 7-3 виграла чвертьфінал у Ренді Дегн з Данії, у напівфіналі поступилася 5-6 іспанці Елія Каналес і програла бронзовий фінал італійці Чіарі Ребаліаті, ставши у підсумку четвертою. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!